В Одесі чоловіка підозрюють у розбещенні 6-річної дівчинки. Він побачив дитину біля крамниці, де школярка з братом чекали на маму. Я проходив мимо по вулиці Міскевича, увидів маленьку дівчинку, предложив їй пройти зі мною і зробити їй приємне. І вона згодилася зі мною пройти. Чоловік відвів дівчинку в безлюдне місце, де почав простягати руки. Коли мама дитини вийшла з магазину і побачила, що на неї чекає лише син, одразу зрозуміла, що сталося щось неладне. Кинулася шукати дочку і знайшла її недалеко від крамниці. Дівчинка розказала мамі, що сталося, і та вже викликала поліцію. Протягом години правоохоронці встановили особу підозрюваного та затримали його. Підозрюваний навіть не заперечував свою вину. Сказав, що чудово розумів, що робить. С виду ей сколько лет было? Лет 7-6. То есть вы осознавали, что этой девочке 7 лет примерно? Я осознавал, что ей где-то 7 лет. Оголосили 32-річному зловмиснику підозру за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України та помістили його під варту. Схожа ситуація була 2 дні тому у Києві. Чоловіка затримали за розбещення сина своєї співмешканки. Але на відміну від історії з Одеси, тут затриманий гвалтував 6-річного хлопчика протягом місяця. І до того ж фільмував все на телефон. А потім готові відео продавав за кордон. Ще відео в іншій папці. Поліція дізналася про зловмисника від Інтерполу. Закордонні правоохоронці виявили злочинний контент в закордонних закритих ресурсах і з'ясували, що створювався він в Україні. Його затримали і вже оголосили про підозру. Що ж стосується ситуації з Одеси, чоловіка теж затримали. І якщо суд визнає його винним, йому загрожує 8 років в'язниці.